Я Ліля Кисельова, працюю в Datart понад 6 років. Я прийшла manual trainee і більшу частину займалась мануальним тестуванням. Але останнім часом я перейшла на performance testing, про який я хочу сьогодні з вами поговорити, трохи розповісти про свій досвід, про те, що це таке, як зробити тест на Visual Studio та як аналізувати бекенд. Тобто сервери, які ми будемо тестувати. Я вважаю, що перформанс тестінг – це дуже важлива галузь зараз, бо вже відправляють машини у космос, будують понадшвидкі залізні дороги. Найбільша частина життя пов'язана з гаджетами, тому трохи дивно, коли якийсь сайт або щось грузиться дуже довго. І по статистиці, якщо сторінка відкривається понад 3 секунди, то велика частина юзерів залишає цей сайт, а якщо понад 10 секунд, то майже всі юзери йдуть. Тому це дуже важливо. І ви не знайдете це за допомогою мануального тестування. Трохи про теорію. Як і люба поважаюча себе галузь, перформанс-тестінг має декілька видів. Я винесла сюди найголовніші, на мою думку. Це scalability testing, або тестування, за допомогою якого ми починаємо подавати спочатку маленьке навантаження, з часом воно зростає, і ми можемо дивитися, як на це реагує система. Стрес-тестінг – це коли ми одразу даємо велику нагрузку і дивимося на те, як відновлюється наша система і чи відновлюється вона взагалі. Лоад-тестінг – це те, що найбільше цікавить замовника. Це вид тестування, коли ми знаходимо реальну потужність нашої системи. Тобто вона знаходиться не у стресі, але ми можемо дійсно дізнатися, скільки вона витримає. Endurance testing – це коли ми подаємо маленьке навантаження, але протягом великого проміжку часу, тобто це зазвичай біля 6 годин, щоб впевнити, що наша система не помре від того, що вона просто працює, в принципі. І volume testing – це такий трохи специфічний вид, бо він підходить тільки для тих систем, де треба щось завантажувати, якийсь документ, наприклад. Ми спочатку пробуємо документ, який важить мало, потім дивимось, як зростає response time порівняно з тим, як зростає об'єм нашого документа. Я вважаю, що найголовніше – це перші три, навіть мікс з перших двох, які я буду називати просто стрес у подальшому, бо так виходить на практиці, що коли ми робимо наш scalability testing, рано чи пізно ми все одно впираємось і заводимо систему у стрес і load testing. Для того, щоб підготувати себе до тестів, я завжди маю на своїй машині або на машині, з якої я буду ганяти тести, Visual Studio Enterprise та якусь з цих програм, Fiddler і Postman, ми вже послухали, які вони круті, нам Віталік вже розказав, і Burp Suite – це платна програма, вона найчастіше використовується більше для security тестингу, але у безкоштовній версії є також HTTP рекордер, тобто за допомогою нього ми також можемо дивитися трафік, який приходить від нашої системи. Пару слів про те, що буду розказувати далі. Тобто наш скілатрон, про який ми вже трохи чули. Перед тим, як почати тестування, треба знати, що ми будемо тестувати та які саме частини. Для цього треба спілкуватися з командою, з тестувальником або з проджект-менеджером, з будь-ким, хто вам зможе розказати про те, що ви будете навантажувати, які саме екшени треба записувати. На прикладі нашої системи це буде головна сторінка, якийсь рандомний скіл ми будемо вибирати та потім відповідати на якісь з цих запитань. Для початку треба створити проєкт. Якраз Enterprise має можливість створювати веб-лоад тестінг, тільки вони мають у собі можливість імпортувати в них або створювати файли з розширенням веб-тест та лоад-тест.
Ви, в принципі, якщо дуже впевнені в собі, то можете це все зробити руками і просто створювати реквести власноруч. Там є така можливість, але реквест – це не тільки правильна URL-ка, це і хедери, це і баді та інші частини. Тому дуже зручно користуватись тим самим фідлером. Тобто ви спочатку його відкриваєте у фільтрі. Отут ми вводимо потрібну нам URL-ку, і потім ми бачимо тільки той трафік, що нам потрібен. Спочатку ми робимо якийсь екшен, наприклад, відкриваємо головну пейджу, бачимо всі реквести, які нам, ну, які відсилаються. Є можливість їх всі виділити та експортувати у Visual Studio форматі, і потім просто сюди їх додати, і вони вам відкриються у такому вигляді. Тобто ми маємо нашу URL-ку і хедер, у даному випадку тут тільки мова. Цього вже достатньо для того, щоб мати такий собі якийсь веб-тест, але я завжди користуюся декількома правилами для того, щоб зробити проєкт більш гнучким та більш наближеним до реальності. Ну, по-перше, це треба створити якусь структуру у нашого фреймворка, бо якщо це все буде вкупі, це буде, ну, трохи незручно, особливо якщо ви будете мати дуже багато веб-тестів. Тому я стараюсь тримати окремо конфіги, де в мене зберігається моя URL-ка, так в одному місці прописуєте, наприклад, свою веб або IP URL, ну, які у вас там будуть, і потім вони автоматично будуть підтягуватися у всіх веб-тестах. Якщо ви цього не зробите, то просто вам треба буде, наприклад, вам сказали, окей, спочатку ми тестуємо dev, потім ми тестуємо QA. І ви такі, о, і пішли руками міняти у кожному тесті, у кожному реквесті, ну, трохи незручно. Окремо load-тест, тест-дата. У тест-даті можна тримати, ну, в принципі, все, що завгодно. Наприклад, там може бути якийсь список тестових юзерів, ну, або ж будь-що. І веб-тести. Далі я завжди, як я вже казала, щоб не міняти руками, параметризую мої URL-ки. Дуже зручно це робити за допомогою дата-сорсів, тобто ви собі створили XML-ку з конфігом, наприклад, XML-ку з юзерами, потім ви собі у потрібний веб-тест додали цей дата-сорс, і воно приблизно у такому вигляді буде виглядати. Там є можливість вибирати це, ну, тобто воно вам буде підказувати, або, ну, якщо ви знаєте вже там, як буде шлях виглядати, то можна написати самому. Наступне, це якщо просто засніфати трафік, то у вас, наприклад, ви зайшли, ви вибрали собі там перший скіл, і він у вас буде завжди першим. І це не дуже добре, бо якщо ви будете відправляти одне і те саме, то з часом воно просто закішується, і ваші результати будуть кращими, ніж буде бачити насправді юзер. Тому краще всі айдішники, які ви отримаєте, їх витягати. Це можна робити за допомогою дефолтних екстракторів, які є у Visual Studio, або ви можете завжди додати окремий клас, який потім підключити. Деякі з них є в інтернеті, деякі треба написати самим. Але там, в принципі, нічого складного. І так ви будете витягати собі рандомний скіл, потім рандомну відповідь. Тут не важливо, правильна вона чи ні, бо, ну, люди ж по-різному відповідають. Але головне, що ваші дані будуть наближені до реальності. Обов'язково я завжди роблю смоук-тест. Смоук-тест представляє з себе набір усіх тестових веб-тестів. Вони просто йдуть один за одним у правильному порядку. Правильно маю на увазі, якщо у вас є якісь залежності, наприклад, ви відкрили головну сторінку, з неї витягли собі айдішник скіла, і далі ви його підставляєте, коли вже відкриваєте скіл, то вам цей айдішник – це залежність, яку треба правильно розмістити. Ви просто їх ставите один за одним, і перед кожним load-тестом ви собі його проганяєте, дивитесь, що все ок, все працює, ніяких помилок немає. І далі давати якісь зрозумілі назви, щоб ви потім самі не заплутались у тому, ой, а за що відповідає цей веб-тест, ну, тобто це просто зручно.
Тут якраз ми бачимо смоук-тест, про який я тільки що казала, просто послідовно вистроєні один за одним веб-тести. А під мейн-тестом тут мається на увазі, що це той тестовий сценарій, який вже буде ганятися саме у лоад-тесті. Найкраще не придумувати його самому, а також поспілкуватись з тестувальниками, розробниками, PM-ом, ну, з командою, тобто, і вони вам скажуть, яку поведінку вони очікують, бо ніхто не буде, ну, найчастіше реєстрація не буде 100%, так само, як і логін, але це дуже важкі реквести, які потребують і дуже навантажують систему. Тому, будь ласка, звертайте увагу, щоб вони ніколи не були там 90, 100, бо це просто так само потім вам зіграє дуже погану роль. Ну і так далі. Деякі, як я вже казала, мають залежності, і тут є можливість їх, ну, зробити з них такий каскад. І треба пам'ятати, що якщо, наприклад, у вас 90% на головну сторінку, а далі у вас тут 90%, то це вже буде 90% від 90. Тобто треба також це просто прораховувати. Ну, якщо вам, скоріше за все, дадуть якусь схему, в якій буде там 10-10-10, але ви собі маєте завжди тримати в голові, що вам треба отримувати на виході потім, ну, можливо, іншу цифру. І саме оцей тест, один або їх може бути декілька, буде ранатись у нашому лоад-тесті. Так виглядає лоад-тест. У нього є така собі дефолтна структура, яку нам пропонує Microsoft Visual Studio. Але нас тут цікавлять, в принципі, не всі вкладки. Головне, це, на що треба спочатку звернути увагу, це лоад-патерни. Їх існує три. Step, Constant і Goal-Based. Я завжди використовую два. Першим я запускаю степ, бо він якраз іде як наш мікс скалабіліті стрес. Тобто ми собі тут встановлюємо мінімальну кількість юзерів, з якої починаємо, максимальну, яку ми очікуємо. От, зрозуміло, що в принципі іноді дуже важко сказати, скільки це буде, але все одно треба з чогось починати. Час, який буде виконуватись один наш степ, і наскільки буде зростати кожен. Тобто в мене починається з двох, через 300 секунд додається ще два, тобто наступний буде 4, і так до 10 юзерів. І ще дуже важливо вказати правильний run duration, бо по дефолту там щось декілька секунд, і якщо ви його не зміните, то просто ви собі тут все налаштували як хочете, у вас там 5 секунд пройшло, тест закінчився, і треба знову його запускати, тобто ви собі вже самі вираховуєте, скільки вам треба часу, ставите його сюди. Також важливо ставити warm-up duration, бо майже всі системи потребують якийсь час на розігрів. І якщо ви починаєте, наприклад, з двох юзерів, то воно ці 5 хвилин буде спочатку по одному йти. І я забула ще сказати, головне, що це не зовсім юзер. Я маю на увазі, що вони його так назвали, але насправді це thread. Тобто це потік, бо юзер, коли натискає на якусь кнопку або щось робить, то це завжди не один реквест, а декілька, які відправляються разом. Але thread може відправляти один реквест за іншим. Але це не каже про те, що якщо у вас, наприклад, два треда, то це буде обов'язково тільки два реквеста, бо деякі з них дуже швидкі, і потім воно вам за секунду покаже стільки, скільки воно буде насправді. От, і, як я вже казала, треба ставити warm-up, бо якщо ви, наприклад, почнете не з двох, а більше, то може бути таке, що ваша система ще не прогріта, там environment тільки засетапили, і він просто, ну, йому треба якось завестись перед тим, як він буде нормально працювати. Після того, як ви там все зробили і запустили його собі, запускаємо за допомогою цієї кнопочки. Там є ще debug mode, але, в принципі, на мою думку, він, ну, він потрібен, коли ви тільки веб-тест розробляєте, а тут вже таке. Коли ви собі його
запустили, то вам почнеться, Visual Studio почне малювати графіки. Тут є дуже багато різних налаштувань, але найважливіші, я винесла сюди, це user load, тобто ви будете бачити, скільки зараз іде тредів. Request per second, це, в принципі, те, що нас цікавить. І інша дуже важлива річ, це average response time. Коли ви запустили степову нагрузку, і у вас все добре, у вас зростає кількість потоків, зростає кількість реквестів, і зростає response time, рано чи пізно, коли система буде у стресі, то тут буде два найбільш вирогідних сценарії. Або у вас просто дуже сильно провалиться кількість реквестів. От, наприклад, як зараз у нас тут максимум був 208, і там потім, ну, не обов'язково буде 0, але воно так дуже сильно зменшиться. То це значить те, що система вже у критичному стані, і якщо це не останній ваш степ, то треба або подивитись у... в якому стані знаходяться сервери, або краще його зупинити, особливо, якщо ви тестуєте продакшн, бо ви можете його вбити. Ну, якщо це тестовий сервер, це таке. А якщо ви тестуєте продакшн, ну, то я думаю, що вони будуть не дуже раді, якщо ви під час тесту просто все вбили, і ніхто ще не знає, як воно відновлюється. Якщо у вас кількість реквестів не зростає, але ви бачите, що вона вже там, наприклад, другий чи третій степ однакова, то треба звернути увагу на average response time. Бо може бути таке, що сервери працюють нормально, але там щось десь трохи вистроїлось в чергу, і просто воно дуже довго обробляє ту саму кількість реквестів. Як я вже казала, якщо у вас більше, ніж 3 секунди, то це вже майже кінець. Ну, тобто для більшості юзерів це вже та точка, коли вони не хочуть далі чекати. А якщо 10, то це вже взагалі капець. Тобто звертайте, будь ласка, увагу на ці дві величини. Також тут є можливість подивитись summary, вам покаже там потім по кожному з реквестів інформацію, є там таблиці, по яких можна дивитись транзакції. Але, в принципі, під час тесту дивіться обов'язково сюди, а не так, що ви запустили, пішли пити чай, повернулися, тут вже все. Тепер ми з вами поговорили про те, як це виглядає в студії. Тепер трохи про те, як це дивитись на серверах і на що звертати увагу, і чим це дивитись. Тут, в принципі, представлені ті, з якими я найчастіше працювала, це не єдині тули для моніторинга, але дуже зручно використовувати Performance Monitor, я зараз про нього докладніше розкажу. Якщо у вас проект на Ажурі, то вам треба буде користуватись Ажуром. CollectD – це такий демон на Linux, і на основі його дуже гарно виглядають графіки у Grafana. І Zabbix – це така собі теж моніторинг систем, як ми бачимо. На які всі ці тули, вони мають набір метрик, на які з них треба звертати найбільшу увагу. Я не кажу, що тільки на них, але ну, найважливіші для нас. Ці всі вони підходять для всіх серверів, я маю на увазі для application серверів та для database серверів. І окремо я винесла тільки ті, які треба налаштовувати або на які дивитися, якщо у вас окремий сервер для бази даних. І так, тепер про декілька тул окремо. Performance Monitor – це дуже зручна, на мій погляд, така програма, вона вже йде з Windows, тобто вам не треба нічого встановлювати, вам треба тільки налаштувати тут, тут є змога додати свій монітор або додати каунтер, бо там, я не пам'ятаю, які саме йдуть дефолтні, їх багато, але просто ну, вони не всі, які потрібні. Вони там дуже просто додаються, вона дуже гарно виглядає. Ви можете виключати потім, коли ви записали, подивитись їх окремо або подивитись їх разом. Можна її там приближувати. Дуже зручно, але такий, як я вважаю, серйозний недолік цієї програми – це те, що вам треба
запускати і зупиняти її під кожен тест. Тобто ви запустили, ви спочатку зайшли на сервери, на яких вам, ви знаєте, що вони будуть навантажуватись, нажали собі там рекорд, вона пішла, ви запустили собі тести, все добре, тести закінчились, ви пішли, всі постопали. Інший недолік якраз теж з цим пов'язаний, що вона собі зберігає це все на сервер, і якщо ви будете робити дуже багато тестів, ну, наприклад, я не знаю, вам не вдалося там спочатку вгадати кількість потоків, ви їх переганяєте, то вона дуже ці файли будуть дуже багато важити. І якщо на сервері не дуже багато місця, то просто до вас потім прийде DevOps, або хтось і скаже, слухай, ну ти там прибери за собою. Тобто, або якщо ви знаєте, що вам це не знадобиться, зразу видаляйте, або просто скопіюйте собі і тримайте в себе на комп'ютері. І ще такий недолік, що вона може збирати тільки один сервер, ну, тобто тільки той, на якому вона працює. Наступне – це Azure. З хорошого почнемо. Це те, що в Azure ви можете дивитися, вона онлайн, тобто вам нічого не треба ранити, стопати, воно все робить саме. І також ви тут можете собі вибирати… Тут ресурс груп, це з інтернету просто картинка, вибрати собі сервер і перемикатись між ними, коли вам треба, тобто вам не треба ходити на кожен окремий, все у вас є тут. Але мені не дуже подобається, як вона працює, як вона це все відображає у минулому. Тобто ви зараз дивитесь, у вас 90% виглядає як 90%. А якщо ви відкриваєте завчора або за декілька годин тому і починаєте собі там трохи якось наближати це все, воно, ну, трохи дивно малює, ну, на мою думку, порівняно з тим самим перформанс-монітором. І тут ви не можете собі конфігурувати метрики, які вам треба. Тобто, як Azure собі вибрав, що має бути там для веб-сервера, то він вам і покаже. Тобто, між ними ви можете переключатись, але нічого додати, наскільки я знаю, не можна або дуже складно. І, наприклад, для бази даних, в них там дуже мало всього, і вони там придумали декілька з них свої. Це, в принципі, все є в інтернеті, але, ну, нащо робити щось нове, якщо все працює однаково, просто, ну, така плутанина собі, не знаю. І Grafana, яка, я казала, працює на основі CollectD, це для Linux, тобто то було для Windows серверів, це для Linux. Дуже зручно те, що ви можете налаштовувати собі дашборди, як хочете, ви можете собі показувати, наприклад, у вас там три сервера, ви всі CPU собі вивели на одний дашборд, ви дивитесь, як вони разом працюють, ви одразу бачите, якщо пішло щось не так, вам не треба переключатись. Вона гарно виглядає, вона дуже класно, ну, я маю на увазі, якщо вам треба там щось подивитись детальніше, скалабіліті в неї дуже гарне, і, ну, як я вже сказала, всі разом показуються, тобто вам не треба так, пішов туди, вона також онлайн, вона також все зберігає, вам не треба нічого ранити, стопати, але вона досить складна в конфігурації. Якщо ви не дуже на ти з Linux, то перший раз буде важко, я вам чесно кажу. Особливо тому, що Grafana працює не просто з CollectD, треба ще встановити собі туди спочатку графіт, який, в принципі, теж вміє малювати графіки, але вони не такі гарні, як ці, і якщо ви будете потім відправляти репорт замовнику, ну, то краще вже зробити гарно, а не як будь. І з недоліків ще те, що треба все одно перший раз буде на кожний сервер встановити CollectD. Це не важко, але це трохи часу, і у CollectD є можливість налаштовувати потрібні метрики. Для кожного сервера треба буде робити свої. І найстрашніше – це проблеми, які знаходяться на серверах. В принципі, для нас це не страшно, бо ми їх знаходимо, страшно для тих, кому це все потім виправляти. Завжди рекомендую звертати увагу на те, скільки важить реквест. Бо якщо реквест важить більше, ніж 200 кілобайт, то це вже вважається таким важкуватим і рекомендовано його якось розбити на декілька або полегшити, щоб він оброблявся меншу кількість часу.
Якщо на проєкті є load balancer, то також на моїй практиці він майже завжди працює не так, як очікується. Але перед тим, як дивитись за ним, спочатку треба дізнатись у розробників, який саме сценарій для load balancer вони використовують, бо буває по-різному. Іноді він має бути налаштований так, щоб всі сервери навантажувалися рівномірно. Іноді буває так, що спочатку працює один, а коли він там навантажується більше, ніж на якусь кількість, то тоді вже має інший підключатись. Тобто спочатку треба дізнатися, а потім вже дивитись, щоб ви не сказали, що, ой, ви знаєте, у вас там працює, один не працює, а інший працює, а це, в принципі, так і має бути. Наступна проблема, яка дуже часто зустрічається, це memory utilization. От якраз load testing, який проводиться на constant паттерні, він дуже гарно дає дивитися за memory utilization. Тобто, щоб зробити load-тест, ви собі спочатку зробили цей степовий, подивилися, як система працює. Знайшли, яка кількість потоків була, коли у сервера CPU досягло 75%. Але тільки в одного, у інших має бути менше. Ви собі взяли це як таку оптимальну точку, взяли цю кількість потоків, вибрали собі константний паттерн, вбили туди цю кількість, і тепер ми ганяємо лоад-тест. Лоад-тест зазвичай від 30 хвилин до 1 часу, але він має бути не один. Бо якщо ви прогнали один, ну, то таки не дуже показово, бо може там щось змінилось, або хтось зайшов. Я рекомендую робити 2 чи 3, тобто ви зробили один, подивились, як це все виглядало, зняли собі бекенд, записали, скільки було там response time і реквестів, потім трохи почекали, запустили ще один. Якщо показники у 2 чи 3 зійшлись, то значить це ок, можна це брати, але треба звертати увагу на те, що ваша меморі на всіх серверах після того, як ви закінчили тест і дали трохи відпочити серверам, що вона відновилась, а вона не залишилась на тій самій точці, як ви, наприклад, закінчили тест, ну, там трохи використали її, і потім вона ще зменшується. Якщо ви бачите, що вона на початку наступного тесту не відновилася, то тоді я рекомендую робити endurance testing, і, як я вже казала, це вид тестування, коли ми даємо маленьке навантаження, але на протязі великого часу. І подивитись, бо це може свідчити про те, що є якийсь memory leak, і ваша пам'ять просто потроху тече. Але якщо ви бачите, що вона відновилась, але просто у вас це другий сценарій, який може бути. Якщо ви, наприклад, ви бачите, що у вас пам'ять відновилась, але у вас там, наприклад, з 4 гігів на протязі там 30 хвилин використалось 3, то це також недобре, бо потім, ну, якщо це за 30 хвилин або за час, ну, так багато, то там, значить, щось не так, і він теж може вмерти з часом. CPU utilization. Це коли в одного з серверів якраз він пересікає ту межу у 75%, і йде вже 80, 90, 100 – це взагалі дуже погано. На це треба звертати увагу, бо якщо більше 75%, то це вже вважається стресом. І, ну, недобре, якщо у вас буде система під стресом працювати. High physical utilization. Робота з фізичним диском – це завжди дуже складна і дуже довга процедура для аплікейшену. Тому, якщо ви бачите, навіть, наприклад, ви тільки зайшли на сервер, там собі щось налаштовувати, але там вже, я не знаю, 30-50% просто так вже, то вам треба на це звернути увагу проєкту, бо якщо воно вже так використовується, то під тестом буде взагалі дуже погано, дуже довго буде працювати. Ну, і так само, якщо, наприклад, спочатку все добре, але під час тесту дуже багато йде запису або читання, то, ну, краще використовувати все ж таки оперативну пам'ять, а не фізичний диск, якщо це можливо, наприклад. Тобто звертайте увагу на це теж. І network utilization.
Найчастіше це на проєктах, на яких дуже такі легкі, дуже багато реквестів, вони просто з часом забивають собою канал. Тобто, якщо ви бачите, що використовується там більше 3 мегабайт в секунду, то це не добре, і з цим теж треба щось робити. Тепер поговоримо трохи про проблеми, які стосуються серверів з базами даних. Ну, такі з найчастіших – це велика кількість compilations і recompilations. Тут я хочу звернути вашу увагу, що між ними має бути різниця у 10%. Тобто, наприклад, якщо у вас там 100 compilations, ну, наприклад, то recompilations не має бути 200 чи 300, тобто допускається, нормою рахується, якщо вони відрізняються між собою тільки на 10%. Наступна – це велика кількість транзакшн в секунду. Тут вже треба дивитись на те, яка саме у вас буде база даних на проєкті, бо те, що для одної багато бази даних, для іншої може бути дуже мало. Ну, я маю на увазі, там, якщо у вас MS SQL або Mongo, тобто вам треба це вже окремо подивитися і підібрати під неї. І DTU usage – це то, що я казала, що Azure сам собі придумав. В них є така метрика – це Database Unity, які, якщо я не помиляюсь, там Azure показує, яка є максимальна кількість для вашого серверу, і вам просто треба потім дивитись, скільки використовує система під час ваших тестів. Ну, це все. Дякую за увагу.